його саме контрол 2.9. Керуйте без державного номерного знаку. Будь ласка, водійський, особисто проїзд. Пустіть трошки нижче. Під 45. Да-да, так, а то, блін, і палка раз постріляє. То що вам показати ще? Дійські посвідчення реєстраційні талони. Неправильно сказав. Видно вам? У нас промишляють вимаганням дій. У нас таке саме. Де зверталися? Все написано. Паляче, можна оцвіті ваші довідки? Що зробити? Оцвіті довідки. Що, як це оцвітю? Сканірую ваші довідки. От сканіруєте? Ну ви ж управляєте? Так. Да. По суті, заборонено, але вас викрили. Це вже копія, бачите? А оригінал я віддав, коли виготовив номерний знак, у мене вже є вони виготовлені. У мене тільки викрутки немає. В багажнику у мене вже номерний знак. Зараз Дніпрі рамки. Це в мене зранку. Значить, замалюється. Так це саме головне, що це один з многих постов, де взагалі отреагировать. У вас кто-то еще надо прицепить. Сейчас саморезы купим.